Це котеджне містечко на вулиці Козацькій у селі Гаї-Шевченківській. На подвір'ї зібралися мешканці 13 будинків. Одна з них – багатодітна матір Христина Рахманська. Жінка розповідає, забудовник з червня вимикає електрику в їхніх помешканнях. За цей час це відбувалося близько 8 разів. Просто неможливо з маленькими малолітніми дітьми тут знаходитися. Приміщення охолоджується за цілий день. Неможливо ні дитину помити, ні передіти до вечора, тому що досить холодно. Ще одна мешканка котежного містечка Марія Дьордяй каже, в її будинку електропостачання немає майже 5 місяців. Через це, розповідає, помешкання без опалення. Ігор Рахманський розповідає, забудовник відключив електрику, коли вони з дружиною хворіли коронавірусом. Богдан Миколаївич виключив світло, ми лежали з температурою, хворі, опалення не працювало, води не було, так як світло виключене, і ми з того, значить, мерзли. Жителька містечка Марія Дузяк каже, щомісяця в обслуговуючий кооператив платять за світло 1.68 за кіловат. Закуп води – 30 гривень, усі квитанції зберігають. Щоб вирішити ситуацію з відключенням електрики, викликали поліцію. Відносимось до Збаразького відділення поліції. Кожен раз поліція приїжджала, брала в нас заяви, пояснення і нічого не робила. Аж коли ми вже звернулися в прокуратуру і до генерала поліції Богомола, аж тоді відкрили кримінальне провадження. Забудовник Богдан Завітій телефоном розповів, електрику відключає у тих будинках, де є заборгованість за обслуговування. За його словами, це 12 сімей. Чоловік каже, з початку року вони заборгували 58 тисяч гривень. Вони мають піко-чеки на світло і воду. А крім світла і води, ще є додаткові витрати. Це дорів сервітуту, який проводжений кабель кілометр, тягнеться від Текстильної 32 до Гаї-Шевченківської, від відомчої підстанції, бо то не є державна підстанція, є приватна підстанція. І та приватна підстанція надає освітлення цього котежного містечка. Друге є податок на надри, на спецвикористання води. Є зарплата голови кооперативу, теж треба платити. Ну, ряд інших видатків. Богдан Завітій каже, заборгованість мешканці мали сплатити до 1 жовтня у кооператив Гаї-Шевченківські, а потім укласти угоду з новим кооперативом «Гармонія» на Козацькій. 22.09.2021 року всім мешканцям котежного містечка Гаї-Шевченківське надіслали повідомлення. Обслуговуючий кооператив укладає договір на передачу комунальні послуги у створеному кооперативу «Гармонія» на Козацькій. Ми повідомили їх, що повідомлення, що вони уклали угоду з новоствореним кооперативом, який буде обслуговувати їх котежне містечко. А з нами провели повний розрахунок за попередній послуги і отримав довідку, що оплата на комунальні послуги відсутні. Тоді ми виключили світло, приїхали працівники з «Гармонія» Козацькі, зробили обстеження лічильників, яких всіх переписали всі лічильники, обновили їх. Частина людей, які уклали угоди, розрахувалися, їм включили світло. Частина людей, яка не уклали угоди, їм світло не включили. Мешканка котеджного містечка Світлана Клек каже, вступати в новий кооператив не хочуть. Бенефіціаром є та Іра Марцинківська. Ми не хочемо вступати в той кооператив, тому що вона має 60% голосу. Ми там не будемо мати взагалі, як вони вирішать, так і буде. У нас там ні засновників нема з наших людей, і голосу ми там, права голосу мати ніякого не будемо. Наразі з новим кооперативом уклали 25 угод, розповіла одна із засновниць цього кооперативу Ірина Марцинковська. Жінка разом з чоловіком проживає у котеджі номер 6. Є частина мешканців, яких представляємо власне ми, які хочуть просто жити комфортно, мати стабільне енергопостачання, а не з перебоями, як наші сусіди. Не вивозити сміття на вулицю, десь підкидати, мати свій власний смітник, освітлення. Ми хочемо мати нормальні умови життя. І тому ми розуміємо, що є економічно обґрунтовані тарифи. Ми їх прописали, ми їх запропонували. Люди просто не хочуть ні за чого платити, вони вважають, що вони живуть в селі. Світлана Клек каже, зверталися в обленерго з проханням провести до містечка окрему лінію електромереж. Заступник головного інженера «Тернопільобленерго» Андрій Лещук телефоном розповів, зробити цього поки що не можуть. Внутрішні, скажімо так, будинки
приєднані до електропостачання даного кооперативу. А в нас, як Тернопільобленерго, є вже розрахунки з оцим кооперативом. Якщо так, це треба якось тоді розформовувати кооператив і робити електрифікацію даної території. Це можливо, але це треба через місцевий орган самоврядування тоді починати робити. Адвокатка Ірина Заплітна розповіла, якщо члени кооперативу не згідні з умовами, вони мають право вийти з нього або відстоювати свої права в суді. Одним з принципів діяльності кооперативу є право добровільного вступу і право безперешкодного виходу з нього. Якщо мешканці не згідні з діями кооперативу, вони мають право звернутися до нього з письмовим зверненням, в якому викласти свою позицію і попрохати якось вирішити дане питання. У випадку відсутності належного для них реагування, вважаю, що вони мали би звернутися до суду для захисту своїх порушених прав. Мирослава Західна, Андрій Прокоп'єв, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.